Як завести серце та зупинити кровотечу, вчили школярів у 9-й лікарні. Урок здоров'я для них провели досвідчені військові медики. Чи впоралися старшокласники з практичними завданнями? Дивіться в нашому матеріалі. 14-річна Марина старанно тисне на груди хлопцеві, у якого за сценарієм зупинилося серце. Чаще 30 на шаті, минуту десь виходить 100. Давайте. 30 раз. Надо быстро, быстро. Я реанимировала человека, делала штучный массаж сердца. Он ожил? По идее, он и не умирал, но так ожил. Цьому та не тільки вчили старшокласників з 18 шкіл Лівого берега. Провели урок здоров'я лікарі разом з військовими медиками. Вони впевнені, сьогодні кожен повинен знати, як надати першу меддопомогу. Ці навички можуть знадобитись у будь-який момент. Обстановка така, що надзвичайні ситуації трапляються не тільки на фронті, але в повсякденному житті. Політична обстановка така, що можуть бути і теракти, і обвали, і землетруси, і отруєння, і що завгодно. Всі отримані навички школярі одразу ж відпрацьовують на однолітках. Зажимаю сюди. Ну, удавку затягуй, ти же вішаєш. Затягнув, да? Все, затягнув, да. І тяні далі. Так от. Дітям практична частина тренінгу припала до душі. Дехто навіть знайшов нових друзів. Хто тебе, однокласники бінтували? Ні, я їх не знаю. Познайомились, да? Да, почти, так сказати. А як тебе взагалі впечатлення від мероприятия? Хороше, немножечко. Туга, але нормально. У цій лікарні такі заняття проводять вже 15 років. Спочатку на них розповідали про статеве виховання, проте 4 роки тому змінили напрям. З початком бойових дій на території країни ми все-таки перенесли акцент на оказання неотложної допомоги, доврачебної допомоги, як вести себе в нестандартних ситуаціях. Головний лікар запевняє, уроки здоров'я проводитимуть і надалі, раз у 3 місяці. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.